Друзі, всім привіт! Що, заготовля сіна продовжується. Я на полі з грибкою приїхав волкувати. Що ми маємо? Поки був сам на полі, один волок зробив, сіно сухе, готове, погода, слава Богу, дозволяє. Де-не-де в долинах вихвачує трошки сирого. Бачу, тільки прийшов МТЗ, рулон не прес, значить якусь частину будуть качати в бочки і, напевно, будуть пресувати у квадратний сімпою. Це є кошене позавчора, погода ідеальна, сіно не без дерща, без нічого, все хорошо. І друга частина, видно, там осталося, напевно, пайка чи ясне кошена. А оце є все, що тоді я волкував, да, тієї долини треба зволкувати. І тут поле. Середина, тут долина, я не знаю, щось її оставили, вона не кошена, там он корчували, так таки б ні, так, напевно, оставили. Так оце тут долинка до половини дійшов, і отуди усе до верб. Ото до крайньої капиці, майже, трошки далі, навіть, отако. От, так що ми працюємо, напевно, мені сьогодні дадуть поганяй, тому що грибка одна, два преса, треба спішити, їдемо волкувати. По можливості буду включати щось знімати, ну що на два преса, так, напевно, треба трошки спішити. Так що я поїхав волкувати. Що буде цікаво, будемо включатися, буду показувати. Все, якось так. Що ми маємо, друзі? Прес ходить, я їм там трохи волків наробив, рулони катають. Миша приїхав на сімпі, прицепи притягнули. Там стоїть балагура, всі пишуть мажара, нехай буде мажара, там стоїть мажара. Я там наволкував хлопцям, переїхав на другу, на цю, коротше, тут буде прес ходить квадратний, зараз буду тут волкувати. Туди-сюди буду їздити, щоб де не хвататиме волків, туди буду їздити. От, хлопці позіжалися, одна проблема, нема Женька. Нема де Женька, всі ждуть Женька. Прийде чи не прийде, Бог його знає. Артем зайнятий, десь теж до обід. Може, якщо освободиться, прийде, не освободиться, значить, якось так шукають грузчиків. Це мені треба така ще діляночка. Буду волкувати, там не доволкував і за долини не волкував. Все, процес іде, всі працюють. Арчик, поздоровайся. Ганяють мене хлопці. Артем прийшов, прицеп напресували, зараз ув'язується. Я там волкую, тоді
Переїжджаю на рулонний приз валкую. І це туди-сюди. Скільки встигаю. Тут хлопцю доволкував, один валок залишився. Приїхав сюди. Так і працюємо. Співаю. Приз тут ходить. Федорович вже при цей підтяг приїхав назад. Хлопці трохи кернули, поїхали далі. Там уже сіно все зволковане, вони тільки допресувати залишились. Ролики лежать. А мишаня тут поганяються. Клиночок ще залишився, тут на клин виходиться. Сіно таке тут із долина, так два валки. Туди і назад. І валок, і валок, і валок. Артем другий прицеп ложить. Спать буде крепко сьогодні. Федорович по холодку на привозі. Працюємо. Так, тут я кончу волковать, хлопці поїхали третій прицеп пресувати. Ті хлопці теж ролики кончили, там у них ролик, вони щось погане розмотали, будуть перепресовувати. А я переїжджаю туди за долину. Там ще не зволковане, їдемо туди. Всі працюють. В движенні. Артем сьогодні сам, Женя так і не прийшов. Добре, що прийшов Артем, так пресують. Думали не пресувати. Арчик уже починає третій прицепчик ложити. Молодець. Все, їдемо. І тут ще така діляночка. Не знаю, скільки туди верб. І то там край. Хлопці навалили роликів. Понабинювали. Зараз будуть їхати до мене. Так, друзі, останній валок. Прохожу, підбиваю. І все. Щось мене сьогодні хлопці заганяли. На два приса. Поганяй, і поганяй, і поганяй. Мишаня допресовує. І з Артемом хлопці щось там, по-моєму, упокоїлися. Щось колупається, щось стукнуло їх і все. Ролика лежить. Там я не знаю скільки, я не считав, ніколи було считати. І це я все доволкував. Останній валок. Зараз доходжу, тоді подивлюсь, що там у хлопців. І на сьогодні все. Виходить, в ту площу, що під роликами все зволкував. Миша допресовує третій прицеп. І отут площа. Хлопці, вон три ролика викинули тут, що стоять. Зараз поїдемо глянемо.
Стесняєшся? Так, дитя втомило. Я так і скажу, що ви мене заганяли. Кажи всім, ніхто тобі не повірить. Отарчика заганяли. Куди ти кришку діваєш? А всього? 210 і 120. Все, друзі, моя місія на сьогодні виконана. Поле згріб, хлопці ще поїхали допресовувати, рулон не поламався, Артем поїхав четвертий прицеп грузить. Грузи пресують сімпою. Масштаби, самі бачите, це за три приходи. Все погребли, попресували, ролики лежать. Це всі ролики напресували людям, люди будуть забирати. Просто напресували і оставили, люди самі будуть забирати. А там ще в ту долинку, що я розходив, там вже будуть пресувати. Хмара, на завтра дощ, хмара. Хлопці поїхали вбирати, тому що не хочуть оставляти на ніч. Шифендосик, друзі, справився. Я 7 часов без перестанку од'їздив, два приса, щось мене наганяй. Так здорово. Здорово я не поснімав, бо самому погано, так на ходу, що зняв, те і зняв. Ну, кусок роботи зробили добрий, всі потомилися, Артем утомився, ну нічого, заробить гроші, хлопець. Отак от, я поїхав додому, я своє дволкував, я поїхав додому. Всім добра, здоров'я, всім пока.